Скок. Я зайчик, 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 рятівник. Стрик. У мене гострі вуха, я дитячий захисник. З планети прання одягу дам відсіч бруду ворогу. Щоб не бути як бродяга, одягайся як стиляга. Всіх малих таке було, гуляв і одяг забруднив. Нікого це не обійшло, ходив і ноги промочив. Не треба лякатись, не треба ховатись. Робам ти не піддавайся і додому враз збирайся. Раджу одяг прати, як тільки забруднив, і взуття сушити, як тільки промочив.